сумно, бо друзі завжди є. Запрошує веселя в подвір'ячко своє. Привіт, друже! Мене звати Еля. І це чудово, що ти прийшов. Друже, ти не пошкодуєш про той час, який проведеш у нашому маленькому подвір'ячку. Ой, у нас, здається, ще один гість. Цікаво, звідки взялося це кошлате цуценя з довгими вухами? А як смішно і незграбно воно переставляє лапи. Ну що, давай знайомитися? Дзяв, дзяв, рррррр, дзяв. Ой, ти чому такий злий? Трохи за руку мене не вкусив. Тебе що, хтось образив? Рррррр, дзяв! Ще чого? Дзяв! Нехай тільки спробує! Дзяв! Ого, який ти грізний! Ось тільки я не розумію, чого ти хочеш домогтися своєю злістю? Рррррр, дзяв! Як це чого? Дзяв! Я хочу, щоб усі мене боялися і шанували! Рррррр! А злість і сила – це моя таємна зброя, якою я зможу усе навкруги завоювати. Рррр, дзяв! Гадаю, найбільше, що ти зможеш завоювати – це маленький кут нашого подвір'ячка, а ще ненависть оточуючих. Не ту зброю ти вибрав, а ось Ісус увесь світ завоював. І усе тому, що у нього є секретна надпотужна зброя. Рррр, дзяв! Щось я ще не чув про те, що у Ісуса була зброя. Дзяв, ти, напевно, обманюєш мене. Дзяв! Навіть і не думала. Давай я тобі просто розповім історію з Біблії, і ти сам зможеш переконатися у тому, що я говорю правду. А найголовніше, ти теж зможеш отримати таку суперзброю. Дзяв, невже? Тоді давай, розповідай швидше, дзяв! Ну, добре. Я думаю, що і моєму другові буде цікаво почути цю історію. Одного дня Ісус стояв на міській площі, і навколо нього, як завжди, зібрався величезний натовп людей. І раптом Ісус помітив, як один чоловік на ім'я Єїр, що сили намагався пробитися до нього і кричав: «Пропустіть мене, будь ласка, до Ісуса! Мені дорогоцінна кожна хвилина! Тільки Ісус може мені допомогти! Пропустіть же мене!» Нарешті він досяг мети. Єїр впав на коліна і обійняв ноги Ісуса. Сльози текли по його щоках. Він сказав: «Ісус, прошу тебе, підемо до мене додому! Моя єдина дочка помирає! Їй лише 12 років! Тільки ти можеш врятувати її!» Ісус негайно вирушив у дорогу. Але коли вони прийшли, то побачили, що в домі усі плачуть, тому що дівчинка померла. «Дзяв! Який жах! Навіщо ти мені таку історію розповіла? І при чому тут зброя, дзяв?» «Почекай! По-перше, я ще не закінчила розповідати. А по-друге, скоро усе зрозумієш. Так от, коли вони прийшли і дізналися про цю страшну новину, Яїр був у відчаї. Але Ісус обійняв його і сказав: «Не бійся, тільки віруй, і твоя донька буде врятована. Не плач, вона просто заснула». Усі навкруги почали сміятися з Ісуса, оскільки знали, що вона померла. Тоді Ісус попросив усіх вийти. Підійшов до дівчинки, узяв її за руку і сказав: «Встань, дівчатко!» І тільки уявіть, вона підвелася. Дівчинка ожила, і батьки з радістю кинулися її обіймати. Дзяв! Так, тільки Ісусові таке під силу! Дзяв! Хороша історія! Але при чому тут зброя, дзяв? Ти мене обдурила? Ні, ти просто не помітив її.
Ісус завжди поспішав допомогти тим, хто потребував допомоги або захисту. А це і є те, чим Ісус завойовував серця людей. І завоював уже майже весь світ. Ця надпотужна зброя – любов і співчуття. Дзяв! Це неймовірно! Це так чудово! Дзяв! Відтепер я користуватимуся тільки цією зброєю! Дзяв! Гарне рішення! А ти як думаєш, друже? Сьогодні в мене кепський настрій, я похмурий і злий. Похмурий і злий, похмурий і злий. Сьогодні в мене кепський настрій, я похмурий і злий. Похмурий і дуже злий. Я так розгнівався сьогодні на родину свою. Брата й сестру, брата й сестру. Я розпалився гнівом навіть на улюбленця кота. У серці в мене миру нема. Я розчарований всіма, скоріш залиште мене. Нехай час мене, нехай час мене. Я розчарований всіма, не хочу бачити вас. І дружба не поєднує вже нас. Ніхто мене уже не любить, і я втратив усіх. Втратив усіх, втратив усіх. Ніхто мене уже не любить, і я втратив усіх. Це вам не жарти, не сміх. Я прощення просити вирішив у Бога й людей. Так, Бога й людей. Так, Бога й людей. Я прощення просити вирішив у Бога й людей. Так, зробити це потрібно тепер. Я щиро буду всіх прощати, навіть кривдників своїх. Так, образа – це гріх, так, не прощення гріх. Я щиро буду всіх прощати, навіть кривдників своїх. Так, прошу, щоб Бог допоміг. Я щиро, друзі, вас благаю, ви пробачте мені. Винен я був, вчинив я зле, та добрий Бог змінив миттєво зле серденько моє. Серце змінив моє. Я примирюся із тобою, будем друзями знов. Бог є любов, Бог є любов. Я примирюся із тобою, будем друзями знов. Бог – це є справжня любов. Тепер панує в моїм серці завжди Божа любов. Що? Божа любов. Що? Божа любов. Тепер панує в моїм серці завжди Божа любов. Так! Господу хвала! Я відчуваю в тебе справжнє щастя і Божий мир. Що? Щастя і мир. Що? Щастя і мир. Я відчуваю в тебе справжнє щастя і Божий мир. Так! Господу хвала! Я маю радість, справжню радість моїм Богом завжди. Що? Радість завжди. Що? Радість завжди. Я маю радість, справжню радість моїм Богом завжди. Так! Господу хвала! Я маю радість, справжню радість моїм Богом завжди. Що? Радість завжди. Що? Радість завжди. Я маю радість, справжню радість моїм Богом завжди. Так! Господу хвала! Господу хвала, Господу хвала. Хто? Де? Хто? На жаль, друже, прийшов час прощатися. Так, до речі, якщо ти захочеш мати Біблію з картинками, то напиши мені, і я з радістю надішлю її тобі. У ній ти знайдеш те, що розповіла тобі про Ісуса. І ще багато інших, цікавих і найправдивіших історій. Моя адреса – Еліне Подвір'ячко. Поштовий індекс дуже простий. 500-53. Місто Кривий Ріг. Абонентна скринька 2657.